8 година рівно, час дізнатися новини від телеканалу «Інтер». Росія відвела частину військ від кордону з Україною. За даними російського оборонного відомства, батальйон 15-ї окремої мотострілкової бригади залишив Ростовську область, яка межує з Україною. У міністерстві повідомили, війська, що перебували в області протягом місяця, завершили навчання і зараз прямують до Самарської області, до місця постійної дислокації. Про відведення решти російських частин, розташованих поблизу кордонів з Україною, офіційної інформації наразі немає. Неформальне засідання Ради безпеки ООН щодо Криму відбулося в Нью-Йорку. Права людини та ситуація зі свободою ЗМІ на українському півострові стали головними темами. Зустріч була конфіденційною, без преси. Засідання скликали за ініціативу України та Литви і запросили одного з лідерів кримських татар, народного депутата України Мустафу Джемілєва та кримську журналістку Валентину Савар. А от представники Росії прийти відмовилися, назвавши зібрання пропагандистським шоу. Як пройшла зустріч, журналістам по її завершенні повідомили литовські дипломати. Представники країн-членів Ради безпеки та країн ООН дізналися інформацію про стан прав людини та свободи медіа у Криму із перших вуст. Для нас це було першою можливістю особисто почути занепокоєння від людей, які живуть на півострові. Як ви знаєте, представники ООН та інших міжнародних організацій так і не змогли потрапити до Криму. До діалогу закликали Україну та Росію очільники МЗС Німеччини, Франції та Польщі. У спільній письмовій заяві міністри Штайнмаєр, Фабіус та Сікорські наголосили, діалог – головний крок до зменшення напруги та розв'язання непростих питань у військовій, економічній і соціальній сферах. Також дипломати вважають за доцільне зібрати переговори між ЄС, Україною, Молдовою та Грузією за участі Росії та обговорити наслідки угоди про асоціацію для сусідніх держав. 100 років минуло після початку Першої світової війни, 75 років після початку Другої світової, 70 після її закінчення і 25 років після завершення Холодної війни. Тож у цьому столітті неможливо діяти шляхом змін кордонів, що може перерости у нові конфлікти. Ці конфлікти ми маємо спробувати розв'язати мирним шляхом, а не через коригування кордонів. І знову до українських новин. Непорозуміння і конфлікт на побутовому ґрунті. Таке офіційне пояснення правого сектору щодо причин вчорашньої стрілянини на Хрещатику. Нагадаємо, напередодні ввечері трьох людей поранено в інциденті неподалік Європейської площі. Чоловіка, який відкрив вогонь, вже затримали і доправили до СІЗО. Головний міліціонер країни Арсен Аваков повідомив, що серед поранених двоє бійців самооборони Майдану і заступник голови КМДА Богдан Дубас. Постраждалих госпіталізували, одного незабаром виписали. Після конфлікту спецпідрозділи міліції та самооборони оточили готель «Дніпро», де розташована штаб-квартира правого сектору. Правоохоронці вимагають активістів організації здати всю зброю, яку ті мають, і покинути приміщення. Увечері 31 березня поблизу Європейської площі в Києві стався прикрий інцидент за участю представників самооборони Майдану та правого сектора. Непорозуміння, що виникли на побутовому ґрунті, вилилися у конфлікт із застосуванням вогнепальної зброї. В результаті стрілянини не обійшлося без потерпілих. Правий сектор виступає за об'єктивне, неупереджене розслідування цього інциденту та не втручатиметься у слідство, хоча й спостерігатиме за його ходом. Зацікавлені у встановленні істини, тому не поспішаємо з виправданнями. Проте ми обіцяємо, що обов'язково зробимо з цієї події внутрішні дисциплінарні висновки. Двоє людей загинули, один чоловік постраждав на Кіровоградщині внаслідок аварії. Трагедія сталася на автошляху Знам'янка-Луганськ, коли водій ВАЗа, здійснюючи обгін, виїхав на зустрічну смугу. Керманич російської автівки не врахував дорожніх обставин і влетів в німецьку вантажівку. Від удару та перекинулася і ущент зім'яла легковик. В ньому їхали троє молодих людей. Один пасажир помер на місці, ще один зараз в лікарні. У водія легковика перелами кінцівок. Керманич німецького МАНа не постраждав. У столиці зіткнулися дві вантажівки. За попередніми даними, КАМАЗ зупинився на світлофорі, де в нього в'їхала вантажівка ДАФ. На цей час в її салоні було двоє людей. Пасажира травмовано, а водій помер до приїзду швидкої. За словами очевидців, він встиг сказати, що заснув за кермом, після чого знепритомнів. Врятувати його не встигли. Деталі пригоди з'ясовують правоохоронці.
На Миколаївщині молодик збив літню жінку. Подія сталася напередодні близько 3:00. Заїжджаючи на АЗС, водій не помітив жінку та наїхав на неї. Після того, не гаючи часу, він висадив своїх пасажирів та втік з місця пригоди. Швидку постраждалі викликали вже працівники автозаправки. Наразі жінка в Новоодеській районній лікарні. Подія правоохоронці знайшли за кілька годин. Як виявилося, він одразу поїхав додому. Триває слідство. Із сьогоднішнього дня набирає чинності двомісячна заборона на вилов риби по всіх водоймах України. З 1 квітня період нересту. Відтепер на воду навіть човном зась. Щоправда, для тих, кому кортить посидіти на березі з вудкою, рибоохорона відвела спеціальні місця. Але ловити можна лише на один гачок і не більш як 3 кілограми на добу. Весняна заборона на вилов риби в Україні має різну тривалість залежно від регіону. Напередодні нересту Максим Теліженко вибрався на воду з друзями. Закритий весняний сезон. Із 1 квітня рибальство заборонене. Чоловік знає, у цей період воно рівноцінне браконьєрству. Не ловимо в нерест рибу. Це ж сьогодні приїхав. Завтра закриті. Завтра закриті, сьогодні ловимо, завтра вже все, до побачення, їдемо додому. Однак свідомих риболовів на Дніпрі одиниці. За день до заборони рибоохорона проводить для них профілактичний рейд. Інспектори пояснюють, де і на що у нерест дозволено ловити та чим може закінчитись порушення правил. Плітка одна, голова, не важно, яких вона розміру, коштує 150 гривень, голова. Розумієте? От ви піймали 10 пліток, це вже 1500 гривень. Якщо є такі гроші, рибальте. Для любителів у Черкаській області на цей період відвели кілька місць для риболовлі. Там можна ловити на одну вудку і до 3 кілограмів на добу. Та часто риболови просто нехтують законами. Ці любителі, щоб ми вже приїжджали, вони були по 10, по 20 кілограм риби. Це ж зараз не рисова риба. А потім ми кричимо, ура, ура, де наша риба ділася. Ми повинні якісь приймати міри. Залучати якісь средства, людей залучати. Хоча б давати до інспекції ці самі бензин, щоб ми змогли контролювати, перевіряти цей весь промисел. Любителі-порушники – не єдиний головний біль інспекторів. Це територія Розького іхтеологічного заказника – природні нерестовища Дніпра. Тут навіть човном пересуватися заборонено, але вода повністю встелена браконьєрськими сітками. Пастки знімають, рибу відпускають. Буквально за тиждень вода у заказнику буде вирувати від риби. Однак до нересту готується не тільки інспекція. Вже зараз берег тут просто заставлений човнами браконьєрів. Проконтролювати всіх у рибоохорони не вистачає пального та людей. Адже на одного інспектора доводиться майже по 10 кілометрів узбережжя. Олександр Казакова, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаська область. Втім, на жаль, навіть у спеціально відведених місцях в Україні найближчим часом не порибалити. Похолодання розпочалося на всій території країни від Криму до півночі. Майже скрізь, крім Закарпаття, очікують мокрого снігу. Втім, після 9 квітня весняна погода повернеться до нас. Витівки погоди відчули на собі Сполучені Штати. Попри календарну весну, там потерпають від сильних снігопадів. Снігові перемети в штаті Нью-Йорк сягають 12 сантиметрів. Сильний вітер та опади ускладнюють рух на автошляхах. У містах зі стихією бореться снігоочисна техніка та люди з лопатами. Синоптики втішають, вже наприкінці цього тижня потепліше до плюс 15. Чудова погода, без опадів. Відтепер стане в пригоді жителям і туристам у Відні. Віденська опера просто небо. Охочих потрапити на відомі вистави Верді та Пучині стільки, що для всіх не вистачає місця. І це попри те, що середня вартість квитка у партері сягає 130 євро. Тому керівництво театру влаштувало трансляцію вистав просто на дворі та ще й безплатно. Як це відбувалося, розкаже Кирило Євсєєв. Фраки, вечірні сукні, традиційний аншлаг. Це легендарна віденська опера. Квитки тут розбирають за кілька місяців до вистави. Та не зважаючи на свою помпезність та відданість традиціям, театр намагається не бути старомодним і навіть прагне стати більш демократичним. Тож, аби задовільнити усіх шанувальників відомих класичних вистав, поруч встановили ось такий світлодіодний екран. А навпроти 200 крісел для гостей. Усе, що відбувається в опері, трансуються у прямому ефірі. У залі працює 8 дистанційно керованих камер. Та
Віденська опера вкотре вже бере на себе роль першого відкривача. У такий спосіб ми виходимо на значно ширшу аудиторію. І той, хто не надто знайомий з оперною класикою або просто не дістав квиток, зможе відчути всю багатогранність світу музичного театру. На екрані опера «Россіні Севільський цирюльник» – одна з найкращих комічних опер у світі. Вона не сходить зі сцени вже 200 років. Сім яскравих персонажів, любовна інтрига та гострий сюжет не можуть нікого залишити байдужим. Зокрема, і звичайних перехожих. Аріо Фігаро пізнають навіть діти. Такі вистави під відкритим небом будуть транслювати щовечора майже півроку і за будь-якої погоди. З Відня, Кирило Євсєєв, Олег Невідомський, телеканал «Інтер». І наразі це все. Наші журналісти стежать за розвитком подій в Україні та світі, вже працюють над наступним випуском. А поки він готується до ефіру, найсвіжіші новини ви можете дізнатися на сайті подробності.ua. Тим часом триває ранок з «Інтером», тож не перемикайте канал. Побачимось.